Всім привітики, це я і моя маман. Зараз ми будемо готувати щось смачненьке. Ось вам список продуктів, з яких треба готувати. Оце шматочки м'яса беремо і розкладаємо на дощечку. Ми порозкладали, мені сподобалась ця мозаїка, і я думав, що на цьому і все. Але ні. Далі ми взяли часник, а потім найсмачніше – це плавлений сирок. Я дуже його люблю і чекав уже, коли можна його буде з'їсти. Тут ми вже його натираємо, і я вже чекаю той час, коли я зможу його їсти. Змішуємо його часником, він став ще смачніший. Але їсти мені його не дозволили і сказали накладати на ці шматки м'яса. Нащо, я таки досі не зрозумів. Я просто накладав його на дощечку, а потім все-таки вирішив допомогти цій нещасній. Ну ось ми понакладали, а далі було найцікавіше. Мама почала сипати на ці шматочки м'яса різним піском. Сказала, що це називається приправи. Почалася боротьба за пісок. В принципі, все як на дитячому майданчику. Але я все одно виграв і не всипав більше приправ, ніж вона. Далі вона почала робити з цих шматочків м'яса якийсь кавелдик. Я досі не розумію нащо, але було дуже цікаво за цим споглядати. Звичайно, я контролював весь процес. Ну ось кавелдики майже доліплені, я думав уже все, але тут вона почала хизуватися якимись паличками. Тут вона розклала якісь полосочки, сказала, що це бекон, і почала робити рулетики. Мого сирочка майже не було вже видно. Я дуже хотів заполучити ці чудо-палички, але мені не дозволяли. Я не розумів, що коїться. Врешті-решт, я добився свого і все-таки втикнув ці палички в оцю штуку. Не знаю, що це таке, як воно називається, але було цікаво. Ось тут мама мені дала кісточку і дозволила малювати по цій блискучій поверхні. Потім вона забрала кісточку і почала розмальовувати ці штучки соєвим соусом, так вона сказала. Ми поставили мій сирочок в шафу і зробили температуру 200 градусів. Ну, а ось така смакота в нас уже вийшла. Мені дуже сподобалась вечеря, а ще більше сподобалось її готувати. Хоча мама трохи мені заважала. Якщо вам також сподобалось, ставте лайк. Я буду дуже-дуже радий.